це ви можете бачити безпосередньо, як виглядає зараз цей район. Так що, ну дивіться, усе було окреме попадання. Очевидно, нещодавно. Угу. Трактор також горить. Ви розумієте, так? Угу. Тобто ми знаходимося в зоні бойових дій. Тут безпосередньо зона бойових дій. Небезпечно. Але ми раді, що ми тут перші народні депутати, як ми зрозуміли, з Максимом Саврасовим. Далі їхати не варто, тому що практично ми під'їжджаємо до блокпоста росіян 200-300, можливо. Ми 200-300 метрів від блокпоста Орків. Значить, тут білий будинок, так. Білий з вибитим нашивками. Так. Це вулиця Клинова, вона йде на кладовище Ясово. Кладовище Ясово, на жаль, це міське кладовище величезне. І воно сьогодні не функціонує. Ми хоронимо людей тимчасово, ми так сподіваємося, на інших кладовищах, вже закритих, яких територія вже раніше вже не використовувалася. Не використовувалася. Да, є таке, що людей ховають во дворах? Поки такого невідомо. Але, ну, скажімо так, є питання черг і є сьогодні декілька діб, ми людей змушені тримати в моргах, а морги — це рефрижератор. Скажи, посіщені будинки. Скажи, будь ласка, яка твоя оцінка кількості мирних мешканців Чернігова загиблих? Безпосередньо від зору. Справа в тому, що я це пояснював багато разів. Справа в тому, що ми не ведемо статистики цієї, тому що 200 зразу це підвідомственність прокуратури. І прокуратура займається там разом з військовими, і там окремий облік. Ну і очевидно, із зрозумілих причин. Це мікрорайон Бобровиця, який, ну, фактично він знищений абсолютно. Магазина такий. Це величезний мікрорайон, просто повністю знищений. От ви, очевидці, от оскільки зараз пожежа, то це щойно було бомбардування. Щойно, щойно цей будинок щось прилетіло. Тому що стан, який тут зараз ми бачимо, це, ну, стан двох тижнів. Але все продовжується. Горить, значить, очевидно, що сюди щось прилетіло, тому що горить. Вчора він був сілий. Ще працював вчора. Да, він був сілий. Я його особисто вчора бачив. Я навіть можу показати фотку, там, де ми розверталися на полі, там стояв вже здичавілий, в шоковому стані кінь. Там десь була ферма. Ага. Він собі просто стояв.